Не вакцинували дитину, до школи не приводьте. Заборона відвідувати навчальні заклади нещепленим учням діє в Україні ще з 2018 року. Тоді її запровадили, щоб запобігти спалаху епідемії кору. У відповідь батьки-антивакцинатори вирішили судитися, але Верховний суд заборону підтримав. Чи порушує це права дитини? Дивіться далі. Олеся – мати двох дітей. Жінка – активна учасниця груп, що виступають за так званий вільний вибір вакцинації. І проти обов'язкових щеплень. Жінка розповідає, рішення Верховного суду її обурило. Верховний суд визначив таке рішення тільки стосовно однієї дитини. Є певний перелік документів стосовно того, як дитина має вступати до школи. В цьому переліку немає справки про щеплення. Алла на іншому боці імунізаційної барикади. Мама має право не розказувати, якою вакциною вона вакцинувала свою дитину, в якій клініці і в якій країні. Це дійсно її особисте. Але міжнародні сертифікати імунізації – це цілком прийняті речі, які не тільки в нашій країні вимагаються, а в будь-якій іншій цивілізованій нормальній країні, де є певні правила. До того ж, людина без щеплення – потенційний розплідник хвороб. Якщо, наприклад, ми говоримо про кір, паротит, краснуху чи дифтерію, якщо, наприклад, у дитини провакцинованої захворіти є десь 5-7% захворіти без летальних наслідків – це 100%. У дитини, яка не вакцинована, шанси хворіти є 95-97%. Та попри всі застереження лікарів, антивакцинатори стверджують, заборона ходити до школи нещепленим дітям порушує їхні права на освіту. А от у профільному міністерстві кажуть, усе законно. Рішення Верховного суду ніяк не порушує прав дітей на освіту, тому що діти можуть отримувати освіту, здобувати за альтернативними формами, індивідуальною, зокрема, дистанційною. Інтереси, особливо в цей складний період, який ми зараз переживаємо, вони є вищими за особистісні інтереси дітей чи їхніх батьків. Тобто конституційне право на безпечне життя важливіше, написано в рішенні Верховного суду, ніж конституційне право на ту чи іншу форму освіти. Ксенія Барвіненко, Олег Невідомський та Володимир Самченко. Телеканал Інтер.